радіо «На дотик». «На дотик». Зараз відбудеться розмова із істориком, блогером і офіцером Збройних сил України, військовослужбовцем 3-ї штурмової Олександром Алфьоровим. Пане Олександре, чи ви нас бачите і чуєте, і чи у нас цей дотик відбудеться зараз? Доброго здоров'я всім. Сподіваюсь, що дотики відбуваються і мене чутно і видно. Спасибі, що знайшли час. Розумію, що це непросто, і тому сподіваюся, використаємо для того, щоб важливі, ну такі надихаючі моменти дати в нашій розмові. Наскільки надихаючою може бути історія України і історія, яка пишеться зараз, на вашу думку? Бо я знаю і дивлюсь ваші блоги і готові розповідати про те, що ми точно переможемо. Що ну цьому є історичне підґрунтя. Ну наскільки це не рожеві мрії і рожеві окуляри, наскільки це наука і це крізь призму подій, які ви бачите в свої окуляри і переживаєте разом із тими своїми побратимами? Ну, справді, якщо навіть це рожеві окуляри, то вони тактичні рожеві окуляри, скажімо так. Що у нас сьогодні є величезне випробування не тільки для нашої держави, але й для державності в цілому. Тобто для того безперервного процесу, який називається державність. І що пов'язано саме з тим, що ми, маючи різні форми втілення нашої державності в державах, там Русь, середньовічна українська держава, чи князівство Литовське Руське, чи Гетьманщина, чи Українська Народна Республіка, Українська держава, Карпатська Україна, проголошення України 30 червня 41-го року, проголошення відновлення в 91-му році. Це епізоди історії нашої державності. І сьогодні держава, яка проголосила про своє відновлення в 91-му році, Україна, стикнулася з випробуванням колосального характеру. І в першу чергу кажу, що зараз навіть не випробування для держави, а випробування для історії державності. Бо на цей період ми можемо з вами свідчити, що, ну, наприклад, на початок української незалежності в 91-му році за кордоном перебувало, принаймні так, заходило понад 20 мільйонів українців. Це еміграції 40-х років, еміграція початку 20-го століття, 80-х років, але вона була об'єднана. Тобто люди, які понад 20 мільйонів, які відчували себе українцями. Якщо з вами порахуємо еміграцію подальшу, 90-х років, 2000-х років, еміграцію трудову, яка складала близько 5 мільйонів, і потім еміграцію, яка сталася в 22-му році, то ми з вами за такими підрахунками зрозуміємо, що на сьогоднішній етап українців в світі, якщо не більше, то принаймні порівну з тими, хто є українцями в Україні. І зараз іде межа, пов'язана з тим, а яке випробування не для держави, а для державності, для історії українського народу? Чи будемо ми розпорошені і загубимо все, і адаптуємося різними категоріями людей в різних країнах, а ті, хто залишиться тут, просто попадуть під ну ту саму русифікацію, яку ми сьогодні бачимо в Курській області, наприклад, де люди розмовляють українською, вони росіяни, вони себе вважають етнічними росіянами, між іншим, на Курщині в 20-х роках було понад 20% українців, а в 89-му році, там, перед розпадом СРСР, їх там було вже ну, близько 1.5%. І це не те, що там їх знищили етнічно, а те, що їх русифікували. І тому ми сьогодні говоримо про те, що навіть якщо у когось є рожеві окуляри, то вони тактичні, вони свідчать про зовсім інші речі. Що, можливо, цих рожевих окулярах комусь бачиться швидка перемога, або якась блискавична перемога. Але навіть в них ми бачимо слово «перемога». Тому що сьогодні один з найсерйозніших викликів для нашої державності. От і все. Щодо рожевих окулярів, тоді і ви вже зачепили тему Курщини. Ну, зараз порожевіли окуляри наші, коли ми дивимося на Курщину. Я хочу вашу оцінку як історика, тому що тут дуже важливо, як це в медіа подається, як це в публічному просторі обговорюється. І от знаєте, з огляду на те, що зараз переживаємо, і ми говорили сьогодні протягом цілого етеру, це така наскрізна тема, що ми виборюємо, ну, воно навіть в Риму, історія і територія, да? Ну, території історії,
Територія, історія. І тут оцей указ президента, підписаний 22 січня 2024 року, про історично населення українцями території Російської Федерації. Тобто, як читати сьогодні цей указ, я пам'ятаю, коли він з'явився, ну, це було щось таке, а от тут події в Курщині, і ну, нам сильно хочеться оцього повітря, знову-таки порожевілого, щоб відчути, що... Хоча розуміємо, ну вже зараз, мені здається, більше дорослості в усвідомленні того, що ну це ж не прогулянка і це. Але ось тут історії, території, Російська Федерація, українці і ментальність наша. Так. Історія, знаєте, була б чорно-білою, якби з вами говорили, що, наприклад, історія певного народу залежить від території. Я зараз два приклади. Дам, які всім достатньо відомі. Ну, наприклад, єврейський народ, який не мав близько 2000 територій. Да? А потім вони створили державу Ізраїль. Це історія про випробування, про міць. Або, наприклад, ромеї. Так? Це нація, яка не має своєї території. Але в них є своя історія, є своя культура. І тому, начебто, тут здається, що і українці могли б бути без території. Але тут все достатньо складніше, тому що для нас ми можемо знати, наприклад, такі прецеденти, коли комуністи російські і польські розділили була операція Вішва, і у нас кордон з Польщею, це суто етнічний кордон за етнічною ознакою, яка була створена через ці репресивні методи, коли розселяли поляків, українців і створили такий прямий кордон, де по суті, ну, немає вже там надмішаних таких от населених пунктів. Це історія з заходу. Зі сходу у нас історія трошки інакша, тому що величезна кількість етнічних територій північно-східних наших, вони опинилися в Російській Федерації. І тут ми, говорячи про Курщину, можемо сказати, що на Курщині, очевидно, найменше етнічних українських територій. Це, скажімо, Суджа і навколо суджанські села, що колись належало до Сумського козацького слобідського полку. Так. Ну, наприклад, під сам Воронеж майже підходить Острогоцький полк козацький. Це слобідський полк, у нас їх було 5. Харківський, Ізюмський, Охтирський, Сумський і Острогоцький. Так от, Острогоцький полк на сьогоднішній день навіть не має частки в Україні. Це переважно, це території Росії. І на Курщині сьогодні діють українські війська, вони вже далеко зайшли за етнічні українські території, вони діють на суто етнічних російських територіях. І якщо ми говоримо про східні ці території, про які сьогодні говоримо, про Курщину, та, то тут можна, знаєте, і ставити питання, що це території, які українці заселили в 17 столітті, в другій половині. А от, наприклад, територія Брянської області Російської Федерації, то там... Взагалі, найцікавіша історія через те, що там частка Брянської області, велика частка, це територія Стародубського козацького полку. Тобто території, які не просто етнічні українські, а вони входили до держави України, яка тоді на той час називалась Військо-Запорозьке, створене Хмельницьким. Це території і етнічні, і історичні, і ті, які брали велику участь і мали роль в процесі державності української. Ми сьогодні не чуємо вже таких міст, як Стародуб, Мглин, Погар, то саме Новозибків, але от Мглин, Погар, Стародуб – це міста не просто, знаєте, ну, росіяни їх в 1919 році відхопили і потім просто тримали, утримували у себе. Це було стратегічне явище, тому що вони таким чином розділили Чернігівщину. Стародубський полк мав найбільшу частку еліт Гетьманщини. Там Скоропадський був, Міклашевський. Ми говоримо про з Погаром пов'язані, місто Погар, пов'язані родичі Лесі українські. Зрештою, це був елітарний полк, який більшовики відрізали від України в 19-му році. І тут, що не кажуть, це просто пряма окупація етнічних, історичних земель, які вже були, мали величезну частку в історії державництва українського. Тобто різні землі з різними значеннями, і безперечно, що це імперська політика, яка все змішувала, безперечно, що на території Курщини цієї саме були, наприклад, села, які мали тисячі тисяч населення, але це були, залишались селами, бо це були українські
населені пункти. А, наприклад, статус міста давало меншим набагато, ніж українські села, містечкам, але тому, що там були золотаруси. Це теж імперська політика, пов'язана з тим створенням таких форпостів, фортечок. В принципі, ми її всі зараз прекрасно розуміємо в тому контексті, як пов'язано з Одесою, наприклад, що Катерина II основала Одесу. Ну, вона і не засновувала. Вона не засновувала і Херсон, і Миколаїв. Це були поселення, характерні для українців, які завжди вели такий образ життя, якщо ми говоримо про землю, не про міста. Це створення величезної системи хуторів, як економічних зон. Ну, коли перепався сюди окупант, Катерина сказала, тут буде город Одеса. Да? От і створили Одесу. Хоча вони нас управляють, постійно кажуть Одеса. От. І тому ця імперська політика ставити форпост, фортецю навколо місцевого населення, вони як звичайні окупанти там і мешкають. Ну, у Запоріжжя подібна історія Олександрівська, так само. В запорізькі землі викорінити все історично, все це змішати, ще й додати присмаку негативу і ну, ось сорому якогось, все замість того, щоб це лицарство піднімати. І з форпост, і Олександрівськ, так. Абсолютно правильно. І хоча бачите, назва міста Запоріжжя, воно є не історичним, так, але воно настільки себе увібрало концентрацію сакральності україно-козацької. І коли Хутін нещодавно там казав, що там Запоріжжя, треба Запорізьку область, і ми зупинимося, пам'ятаєте, так? Херсонська Запорізька область відійде, і ми сядемо, і ми подумаємо, як стати за стіл переговорів. Так от, ну, Запоріжжя, це ж насправді поповнення козацтва українського. Одного з величезних етапів, який нам дав величезну самоідентифікацію, яка вплинула з 16 століття, коли розвалася Перша Січ, коли Байда Вишневецький, до цього Стасій Дашкович. Оця от козацька історія, козацька сага, вона народилася саме на території Запоріжжя, це Пуповина. І коли нам говорять, що Запоріжжя – це Олександрівський, це заснував Олександр, і на цьому крапочка, друзі, але ідея, яка сформувалась на Запоріжжі, була ключовою для створення української, відновлення української держави в 1918 році. Подивіться на фотографії періоду гетьманата Павла Скоропадського. Це ж відновлення Гетьманщини, відновлення Запоріжжя, вільне козацтво. І повірте, якби от навіть в контексті Запоріжжя, якби це регіон, ця історична область України не дала нам той колосальний рух ідею козацтва, то на початку 20-го століття, якщо б ми віддавили незалежність, то ми були б сірими. Ті самі мундирщики, ті самі френчі, так, військові цікітеля. Але саме через те, що за Скоропадського відновилося це от козацтво, яке мало поповіння на Запоріжжі, то у нас дійсно дуже яскрава українська революція. Усіма цими старшинами, урядовцями, які одягнені в козацькі строї, ну вже, правда, 18-19 століття. Але оця краса, і тому, коли якісь затихання цього псевдо-диктатора, не знаю, чи як його назвати навіть. Злочинця номер один. Пліснєве. То, зрештою, нерозуміння, хоча він маніпулює історію, але нерозуміння насправді, що історія – це не маніпуляція, це та правдива, скажімо, той правдивий шлях життя, який нам створює прецеденти, які потім з прецедентів перетворюються на, скажімо, закон. І от я віддам шану Запоріжжю, в цілому мешканцям Запорізької області, як справді тому бастіону духу, який не заснув ні в вирі більшовицьких нападів 18-19-20-х років, не заснув пізніший час. І те Запоріжжя, яке дало нам, по суті, ця от січ відновлення, це ж, по суті, Запоріжжя – місто з тієї історії, яка одночасно спромоглася створити той поштовх до розпаду СРСР. Нагадаю про святкування 400 років Запорізької січі, яке було. І фестиваль «Червона рута».
Так, це було 500 років козацтва, потім фестиваль «Червона рута». Да, 500, і фестиваль «Червона рута» в серпні з 9 по 18 серпня 91-го. 18 серпня роз'їжджаються, ще навіть не роз'їжджаються учасники, створивши тут магію просто, ну тут зрушивши, тектонічні суви тут зробивши, а 19-го, ну в історію це ввійшло як ГКЧП, тому я так і назву. Ось, тобто це, а 24-го вже проголошення незалежності України. Так. І хоча тут ви правильно сказали, що не дали заснути, хоча все було зроблено, щоб заспати, і щоб це все зникло, і болотами в мізках це все закисло. Але от навіть згадували на Майдані під час Революції Гідності, що сотні і курені з'явилися. Сотні. Це ну, козацьке поняття. Воно десь, мені це нагадує, знаєте, як мову намагалися знищити, а вона крізь асфальт, який закатували, проривалася. Так оцю запорозьку ідею її вбивали і нищили. Ну, ми тут це дуже добре знаємо, бо ми ж вчилися в російській, в радянській, ну, російській, вважаю, школі, де козацтво представлялося чимось потішним, ну, чимось шароварним, чимось ну, негативно нездоровим. Ви сказали про історію, і я от щойно з лекції Андрія Зелінського, який розповідав про повернення до людини вільної. І він говорив про ідеологію і онтологію, що у нас тут розрив, що більше ідеології, а онтологія не підтверджують. От в історії, і історія як наука, це все-таки онтологія чи це ідеологія? Історія, знаєте, справді тут можна ставити філософський такий кут питання, порушувати його, але зрештою історія – це начебто такий предмет, який говорить нам про минуле. Але я тут цитував би слова, які всі знають в Україні, і мертвим, і живим, і ненародженим. Це якраз про історію, в тому числі, тому що мертві – це наші предки, це ті покоління, на яких на плечах яких ми стоїмо, і на наших, на історіях наших гетьманів, козаків, нашої шляхти української, наших князів. І живі сьогоднішні ми – це достатньо такі для, знаєте, для історії людства такий ну, абсолютно маленький час і ненароджена. Історія, вона, знаєте, дає нам підвалини бути сьогоднішніми, рятувати і зберігати те, що нам дали предки, і передати не дітям, не внукам, а ненародженим на думках наших поколінь. Тому історія, безперечно, це зброя. Якщо ми її направляємо на відвоювання правди. Історія – це колиска, якщо ми говоримо про шкільну парту і підручник історії. Історія, зрештою, це досвід, бо історія – це ми з вами в певній, на певній території, з певним народом, з певними особливостями культурними, і історія – це формування нашого менталітету. Тому що історія нас вчить завжди, що ліворуч, праворуч, на всі 360 градусів будуть ті народи, з якими ми жили тисячами років. І що їхня поведінка така сама, як і наша поведінка, буде в залежності від ситуації різною. І це є наша ментальність. Ми, кожен з народів, який є з нашими сусідами, вони мають різні відповіді, відмінно від нашого, на виклики історичні. І в цьому контексті дуже, звісно, хочеться згадати той час, коли на Запоріжжі об'єдналися українські війська 100 років тому з армією, з українською галицькою армією. Це було єднання, яке потім призвело до, і в тому числі, відвоювання наших територій. Але от, така соборність була, правдива соборність. І в контексті Запоріжжя і нашої історії, то історія і вчитель, історія наставник, і історія – це завжди підказка. І, знаєте, ця підказка, вона дуже груба буває. Я, наприклад, зараз згадав такий фрагмент з нашої історії. 1914 рік, починається Перша світова війна. І зіткнулись на цьому фронті дві імперії – Російська імперія та Австро-Угорська імперія. На той момент українців етнічних було 40 мільйонів. Трошки більше, ніж зараз в Україні. І тоді дві імперії, щоб воювати одна між одною,
за свої імперські інтереси з тих 40 мільйонів етнічних українців мобілізували 4 мільйони. Це не одна десята. Давайте просто порахуємо математично. 50 на 50 жінки-чоловіки, так? Ну приблизно, так. Ну. З тих 50, тобто з 20 мільйонів чоловічого населення, відкинемо з вами тих, хто мав до 18 років, і дітей. 50. Так. А потім ми з вами порахуємо, віднімемо тих, на кому було броня, викладачі, працівники апаратів, управлінці. І ми з вами зрозуміємо, що обидві імперії для війни між собою мобілізували кожного другого, третього українського чоловіка. Жуть. Так, і от цьому нас вчить історія. А коли Симон Петлюра потім в 20-му році намагався відновити незалежність, то під його головою було 30 тисяч. Всього. От чому вчить нас історія. І коло історичне зараз зробило обер колосальний. Але ми опинилися, по суті, в цьому оберті, якому 100 років. І зараз справа вже йде на те, що росіяни тут будуть гратися і проголошувати Українсько-Совєтську Соціалістичну Республіку, давати Міністерство закордонних справ, давати можливість бути членом ООН з двома голосами. Да? Це угу. Все уже... це було тоді. Так. Зараз це повториться. Зараз ми розуміємо, що уже не буде загравань, так. Але це якраз те, про що висновки чи зроблені, це якраз про історію як зброю, коли ми знаємо, і коли ну, це на рівні ментальному відбувається. Ось в цьому сенсі ми говоримо про захист державності, яка тяглість має у нас. І ви починали від Київської Русі як держави. Але от те, що відбувалося тисячі років тому, і ось я якраз про це говорила, що в музеї Яворницького передали і ви особисто, і Хорунжа служба третьої штурмової, половецьку скульптуру кам'яну, одну з так званих половецьких баб. Це ще до тої державності. Що це? Для чого це рятувати? Про що це для нас? І про що це для нашого ворога? Дякую, що згадали про цей цікавий випадок, тому що вона була евакуйована моїми побратимами, Хорунжими нашої третьої окремої штурмової бригади з села Миролюбівка, яка назва Миролюбівка. Миролюбівка. Українська назва. До якої майже притулені підійшли окупанти, і під роботою. Початку працювала артилерія, ми цю бабку евакуйовували. Ну, таке слово «баба». Ну, це «баба» – це реально половецький термін, так? Потім музей Яворницького в Дніпрі нам сказала, це у вас дівчинка, знаєте, і так було радісно, що ми, як батьки, не знали, кого ж ми народили. Нам кажуть, це у вас дівчинка. Так приємно було, знаєте, просто одразу виявляється ця освітлена дівчинка. Чому евакуація? Тому що ми прекрасно розуміємо, що окупант – це людина, яка руйнує. Йому наші ментальні риси, наші кордони історичні не потрібні. Не те, що він їх не розуміє, вони йому не потрібні. Він буде руйнувати, буде грабувати музеї, Херсонський музей розрубаючи в Мелітополі. Він буде руйнувати пам'ятки археології, культури, бо це не його. Це запусти гопника на дитячий майданчик з пивом, з цигаркою. Він там все харкає, зламає ту кашелю нещасну, відірвав цього слона, пука нещасного, бо це не його. І поготів, чим більше таких от пам'яток не його, тим він себе відчуває агресивніше. Він хоче знищити. Абсолютно зачистити це поле. Так. А чому він хоче? Тому що йому незручно. От йому, наприклад, було зручно заходити на територію Донеччини в 14-му році, тому що він з свого Усть-Пермкамська вийшов з вулиці Леніна і прийшов на вулицю Леніна. Він бачив там хрущовки, бачить тут хрущовки. Розумієте, навіть оце вуличне покриття, оці назви, це величезна справа. І коли я розмовляв якось тут на Донеччині з одним з водів, мав таку розмову історичну, я їм про це казав, що це маркери ідентичності чужі. Вони засміялися і кажуть, Саша, знаєш, на якій ми вулиці зараз? Це хата була там, каже, який? Вони кажуть, Будьонова. І от розумієте, для нас це не наша історія, це щось смішне.
А от для росіянина окупанта, ну от він будьонок, так все нормально, це ж наша родина. От тому ми дуже запізно виставили свої маркери ідентичності. Вони, зайшовши, наприклад, в Польщу, вони не зрозуміють нічого. Тут мають знати не через мову, а тому що вони бачать зовсім іншу територію. Кардинальна різниця. Ми не дали їм в 14-му році відчути, що вони окупанти. Бо ті всі гремліни, вони ж освобождають кого-то. Да? А ми тепер, українці-окупанти, в Курську, на Курщину зайшли. Розумієте? Ми окупанти, ми зайшли на етнічній території, і ми окупанти. А вони щось освобождають і питаються нам. Так. Тому це дуже важливе питання. І історія дає ключі. І я сподіваюся, що на цьому формі завтрашньому ми зможемо поспілкуватися з мешканцями Запоріжжя, зможемо якісь питання порушити, бо я історик, знаєте, але я не лікар, я не можу ставити діагнози і казати, як лікувати, так, або як робити правильно. Але ми зможемо разом, бодай, доторкнутися і спільно проговорити речі, які нам необхідні для того, щоб ну, створити правильність, це теж таке слово правильність, але спільність поглядів на історичні процеси, спільність поглядів на перемогу. Бо ви знаєте, чесно скажучи, що ну, коли ми говоримо про перемогу, то вона ж у всіх в голові різна виявляється. Для когось перемога – це от зараз заключити мир і розійтися. Так. Поставити. Не стріляти. Так. Для когось перемога, так, для когось перемога – це, наприклад, відновити кордон 91-го року. Для мене та для моїх побратимів перемога – це, вибачте, не просто відновлення кордону 91-го року. Я не кажу про порушення міжнародної структури кордонів, а я кажу про те, що якщо вони зараз, ці гниди, прийшли до нас з гавками, діди воювали, то зовсім скоро буде 600 тисяч хороших русських. І повірте, що у цих хороших русських є свої діти, молодші брати, племінники, які навіть після входу на кордон 101-го року українських військ, вони через 5-7 років скажуть, отці воювали. І це знову почнеться це коло. Тому перемога України – це розпад цього організму, цієї імперії, яка вже загніває з 1917 року, як вона почала розпадатися. Наша справа зараз – це допомогти їй далі розпастися, звільнити ті понововані народи, які сьогодні теж позбавлені своєї держави. І ми говоримо, колонізовані. Знаєте, як би там… Колонізовані і окуповані, так. Казали там про… Окуповані, безперечно, ці медалі 19 століття за покоріння Кавказу, за усмирення Дагестана. Це ж непрості речі, про які чомусь забули самі дагестанці і чеченці. Ну, очевидно, пам'ятають, але, зрештою, бачите, їх дуже сильно вибили, що сьогодні ми говоримо про це, як маса, чеченці, але ж і інші є чеченці. І пам'ятаємо Джохара Дудаєва, ці дві війни колосальні, які винищили сотні тисяч чеченських представників чеченського народу. Тобто сьогодні ми говоримо про те, що Росія, це ж, як сформували, одна шестая суші да. планети. Так. І що цій одній шості суші отримав в Запорізькій області? Скажіть, запорізькі діаманти, запорізькі нафта, запорізька газ, запорізькі що? Їй не потрібні наші ресурси землі. Так, вони зараз вони зрозуміли, які ресурси вони можуть використовувати. Це забрати наших дітей. Забрати наше населення. Це ресурс, ну, грубо кажучи, це ресурс Бог завжди. Але їм тут потрібно вбивстві українців, їм потрібно заховати свої проблеми, вбити того буряти чи дагестанця, чи чеченця, який би зміг потім запитати, чому в нього у дагестанця улюбленим поетом має бути хто? Пушкін. Пушкін. От, і це... Бачите, це дуже таке цікаве явище. Ця війна була неминучою, тому що імперія не може існувати і, скажімо, утилізовувати свої малі народи, як би це грубо звучало, так вони є, які прагнуть, бо від собі, щоб Росія в 91-му році пішла, стала культурною країною, почала вкладати свої нафтогроші в свої регіони, то в тих регіонах би народились би нові письменники, чеченські, дагестанські, бояцькі, які почали писати, почали говорити, почали робити проєкти, інститути національні,
І це призвело до її розпаду. Їй цього не потрібно. Тому, на превеликий жаль, але констатує як історик, що ця війна була неминучою абсолютно. Тому що з рахунок нас вони намагаються продовжити існування. Своє існування, так, так. І завершуючи нашу нинішню розмову, хоч ви сказали, що ви не лікар і не можете давати рецепти, але все-таки я вас попрошу, ну, принаймні те, що ви можете, як пораду, як рецепт для інформаційного тла, інформаційного простору, того, що, ну, на жаль, в інформаційному ми постійно реагуємо, ми реактивні, а не проактивні. А от ситуація з суджею і можливість подивитися під іншим кутом дає ніби, ну, таке, ти глибше можеш дихати і більше, і інше говорити про нашу суб'єктність, про нашу ідентичність і про, ну, той ресурс, який у нас є колосальний, не просто виживати, а переходити темні часи і перемагати темні сили. От що б ви порадили медійникам, тим, хто, ну, ви самі працюєте в публічному просторі як блогер, колегам, не колегам, тим, хто працює зі словом в публічному просторі. Що б ви порадили в сьогоднішніх умовах робити насамперед? Маю досвід роботи понад 10 років на радіо «Культура» національному і на телебаченні «Культура». Знаю, що таке наша аудиторія, яка слухає, яка дивиться. Що би своїм колегам порадив медійникам? В першу чергу розуміти, що пішов той етап війни, коли необхідно пояснювати сенс цієї війни. Що це війна на виживання і на випробування вже на держави і державності. Медійники часто, ну, ми прекрасно розуміли розклад, який створився завдячуючи в негативному контексті існування олігархічних кланів, які купляли ці мережі ніші в українському сегменті. Але на сьогоднішній день вже почався етап, коли ми не можемо зараз говорити про конкурентність, наприклад, політиці, бо політики не можуть існувати зараз взагалі. Ми не можемо говорити в ефірах про якісь моменти, пов'язані з занепадницькими думками. Ми не маємо права, тому що, знаєте, говорити зараз про якісь негативні речі, ну, я перепрошую, я, може, хтось скаже, ну, Алферов там включив пропагандиста. Так, але якщо хочете, я включу пропагандиста зараз і скажу, що ми не маємо права говорити про якийсь не шлях до перемоги, як написано. Так? Ми не маємо права зараз говорити, щось робити, ну, безперечно, наприклад, корупційні схеми, ми розуміємо, що треба висвітлювати і демонструвати покарання. Але ми не маємо зараз права в цей момент не підтримати український народ через медіа. А деякі намагаються, знаєте, зробити, кажуть, баланс. Або щось там подавати нейтрально. Ну, не може бути нейтральна подача, коли гвалтують наших дітей. Ну, не можна нейтрально подавати інформацію, коли чи зберігати якийсь баланс, чи навіть дослухатися до кодексів етики журналістської, коли треба дати думку третій стороні. А третя сторона власна. А третя сторона – це ті, хто привелись до росіян. То я перепрошую, знаєте, є деякі речі, які зараз, ну, мають вийти за межі цієї старої медійної зони. Тому що це, до речі, дуже гарно і маніпулятивно підкидає ворог інформаційний про баланси, про третю сторону. Не те, що не дотримуючись, а роблячи все з точністю до навпаки, але вимагаючи від нас і від європейців, і від тих, хто працює в цивілізованому світі, якраз дотримання. Ну, це він робить завжди, і тут нам треба пильнувати і робити правильні висновки і вчити ці уроки, які зараз ми вчимо, які даються таким робом і такою ціною, і такою великою кров'ю. Олександр Алфьоров – історик, блогер, журналіст, офіцер Збройних сил України. З нами на зв'язку і далі буде. Хай щастить. Радіо на дотик. На дотик.